Вітаю вас, шановні глядачі та гості мого каналу. Беріть з собою чашечку кави або чаю, беріть щось смачненьке і вперед дивитися 9-ту серію по грі Alan Wake 2. Сподіваюсь, тобі сподобається. Так, яке в нас завдання зараз з тобою? Йти за слідом диявола. Точно. Це було в цьому бальному залі. І нам зараз з тобою треба йти за слідом диявола. Але де цей слід обривається? Ага. Ось тут ще щось є. То, мабуть, сюди? Ні, стоп. Це ванна кімната, це не може бути воно. А тут? Ага. Це, здається, вже кімната інша. Не зачиняйте за мною так двері, будь ласочка. Ми на правильному шляху. Я злякався. Так, треба одразу мені заспокоїтися, бо я знову буду верещати як сучка, коли якийсь скрімер з'явиться. Так, сліди точно ведуть далі, здається, так. Так, ну це не воно. Це була не кров. Фінальна сцена, ритуал убивства. Диявол. Перемикаємо сцену. І тут має відчинитись, правильно? Так. Так, а далі що? Ага. Воно то відчинилося, але тут продовження. The devil walked through the hotel, dragging the whole place to hell with him. Мені чомусь здавалося, що мені треба йти саме туди. Але таке відчуття, що я не зовсім правий. Тут щось буде? Нічого не буде. Треба зараз ось тут теж змінити сцену, напевно. Так, і тут також беремо диявола. This was dark, but the story had to be dark. The devil's path up the staircase was draped in blood. Ви шо? Капець вони різкі прям стали. Нормально. Сейфрума невеличка. Добре, зберегтися. Так, робоча дошка. Ні, стоп, це щось не те. Ми вже це проходили. В тому плані, що тут же ж немає. Скільки у вас? Тут немає таких приколів, як з сагою. У саги там, типу, є як розумові ці здібності, аналітика там і тому подібне. А у Алана просто сюжет. Тому мені не треба буде з'єднувати те, що сталося в минулому, те, що станеться в майбутньому, різні здогадки. Тут просто береш собі такий, типу, знаєш, і кайфуєш. Просто перемикаєш кімнати і все. Так, стоп. New idea, це де мені? Ага, все бачу, сорян. Mr. Scratch, if that's who the actor playing the devil was, had stayed in the hotel. Asking around at reception got me a room number. 666. He had requested that room, specifically. The devil had a sense of humor. Or he really didn't. It was funny either way. According to the director, the actor hadn't mingled with the rest of the cast. He had only come out for the play. And always in character. До речі, в Baldur's Gate, там у диявола теж 666 хп. Якщо хто не знає, що таке Baldur's Gate, то це дуже крута RPG. У мене є проходження на каналі. Я ще й до кінця не пройшов, там 40 плюс випусків. Останні випуски йдуть екстріми, то обов'язково подивіться.
якщо ви фанат D&D настолки. Або ж якщо вам подобається дуже максимально якісна RPG. До речі, якщо вам подобається моє проходження, обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Це дуже допомагає в мотивації моїй, бо це зараз найкраща для мене підтримка. Я буду тобі дуже вдячний за це. Прям дякую тобі, що приділиш мені 2 секунди своєї уваги, щоб мені віддячити за старання. Я буду дуже-дуже радий цьому. Так. Капець. 666. І все в крові. Класно. Scratch had been here. I could sense his presence lingering in the room. I was about to have another killer idea. Let's talk about the murder. Okay, let's talk about the murder victim. The lady who was killed in the climax of the play. The leading lady. Oh, it was an honor to get to work with her. A grand dame for sure. She went back a long time. Kept insisting she had seen the long-lost original script of the play. She'd been with this mysterious writer, his muse. That was her role in the play. The muse. She was staying in room 108, where the murder happened. The set of the final scene, right. The devil comes, an unstoppable force crashing through the hotel through each scene, executed with devastating mastery, and all leading up to him meeting his muse. It turns out he knew her. He had only joined the play to get to her. To murder her. Опа. Алан, що ти робиш? Я хотів з іншої сторони зачинити двері, але я забув, що воно так не працює. Давай. Куди йти? Куди йти? Біжи, Алане. Біжи, будь ласка. Тут будь-де темно. Біжи! Ось світло. Ху-ху-ху-ху. Я в безпеці? The dark presence had come for me. Drawn to the story I was writing as it grew darker. Оце норм, тільки що погоня була. Зберегтися. Глянути місце вбивства в номері 108 і знайти місце вбивства в готелі. Добре. Рухаємось тоді. Я сподіваюсь, більше таких приколів зараз не буде. І все буде добре. Ми дійдемо. The muse was the murder victim. Хоча... The final scene took place in room 108. Вниз по сходам. Добре, дякую, Алане. То я б заблутав трохи. Я сподіваюсь, більше не буде оцих великих темряв. А як мені... Стоп. Як мені змінити? Кульмінація. Це, напевно, воно буде так. I changed the story. And with that, the dark place changed. Ні, я щось, здається, зробив не те. Чи навпаки? 107. 108. 109. А ось 108. Кульмінація. Це правильно тоді виходить, я зробив. Бо я розумний і все роблю правильно. I needed to find the muse, the murder victim. Room 108.
Зараз точно щось буде. F. Згублені як слова між лісом та океаном, олені сова блукають туманом. Начені в своїй кімнаті захоче їй болю завдати, а в її кімнаті буде відплати чекати. Вибачаюсь. Його історія завершиться саме так, а її напроти аж ніяк. Це ритуал, що поведе тебе, твої друзі зустрінуться з ним, коли тебе не буде. This was the murder site. There was a record at the bottom of the bathtub, beneath the body. Somehow it was important. Давай роздивимось, чому це важливо. Another step. Somehow I was closer to home. Closer than ever before. It's you again. The FBI agent. Saga Anderson. I'm closer now. I can feel it. You helped me get closer to escaping. Wake? Are I still trapped? The clicker. We can... You know about the clicker. It can help us. I destroyed the dark presence with it last time. You can help. You can find it. You must find it. Уже знайшла. I can get it to you. I have to understand. Did you write the story? Alice is in danger. I have to stop Scratch. I have to find Return. I need to get back to my apartment. I'm writing a story to get through. Initiation. It's the only way. The story. You can do that. You can write out... It lasted only for a moment, like two planets passing in orbit. Saga Anderson was helping me go deeper, closer to escape, somehow. I had to trust her. Parliament Tower. I had to get back to my apartment, my study. I had to find the manuscript of Return. Буде зроблено. Вийти з готелю. Так, а тут жіночка зникла, правильно? Наскільки я пам'ятаю. Добра і позитивна гра. Мені подобається. Така ненавязчива, ти знаєш. Така легенька, не страшненька. Позитивненька максимально. Зараз сцену вроблю, секунду. Ну. Так. Що мені зробити, щоб ти запрацював? Дякую. Not letting us proper police take care of it. This is our chance to make the powers that be happy. We'll be set for life. Part of the inner circle. Well, amen to that, partner. I like it. And soon the fraternity, the club, the word. Our dear friends with many names. The way I see it, it was a lone nut job. A junkie out of his mind on some fancy new designer drug. Open and shut case. All we gotta do now is dump the evidence from room 108 in the usual place in the alley. У провулку? Галочка. А це я мав на початку чи не на початку побачити цю штуку? Я якось затуп зловив. Parliament Tower was here, again. Zane said the manuscript of Return was the key to escaping. I had to get it before Scratch did. Це я, напевно, мав на початку роздивитися, але я затопив, судячи з усього. Так. Це мені. Ліхтаря нема. Біда. Проблема. Але справимося. Якось
Потроху, та й буде все добре, я думаю. In between with Mr. Door. Який поверх, до речі? Але він сам, напевно, натиснеть кнопку, як минулого разу. Дякую. А як оце? Ти другу чи третю натиснув? Зараз знов щось буде. Зараз знов щось буде, відчуваю цю дупою. Тільки не застрягай. Go to hell! Знову. Еліс. Alice had turned the bathroom into a dark room. Це містер Скретч, я так розумію. Добре. Ну, як добре? Не добре, але галочка. Зрозумів. The Dark Place. Зачинено. Get inside the manuscript. Два роки тому. Привіт, Еліс. У Голлівуді я не у своїй тарільці. На Тихоокеанському північному заході ніколи так не почувався. Усі ці япі з білосніжними зубами, фальшиві з голови до п'ят. Поводяться так, ніби все нормально. Навіть коли ні. Під час зустрічі із цими продюсерами мене просто нудить. Але вибору в мене немає. Треба подбати про спадщину Алла. Тут усі хочуть отримувати право на книжку про Кейсі, а і у всіх абсолютно ідіотські ідеї про те, як їх екранізувати. Мій обов'язок спрямувати цю орду засмаглих зомбі на щось краще. Чудово розумію, що Алан роздратувала б екранізація, що розходиться з його творчим баченням. Він усім біситься, він умів біситися. Зрештою, ми його за це любимо, так? Що ж, настав час чергового дзвінка, будемо обговорювати акторів, твій друг Барі. Привіт, Еліс. Ти подумаєш, що мене змінив злий двійник, але я приєднався до секти і дуже задоволений цим. Жартую про секту. Можливо. Оздоровчий центр щастя і добробут. Працювати з Алленом і Андерсоном інколи було непросто, але із тими бізнесменами взагалі дах їде. Я реально сходив з розуму, а потім мені розповіли про оздоровчий центр. Я таки радий, що я тут. Ніколи ще себе не почував так добре. Ну і зі здоров'ям усе чудово. Чоловік, який заправляє цим містечком, Честер, справжнісінький чарівник і зовсім не псих. Знаю, ти зараз думаєш, що я кажу дурниці, але я насправді добре схуд. Ти б мене просто не впізнала. Честер каже, що я вчасно тут опинився, бо в Нью-Йорку була б мені біда. Я йому вірю. Після всіх подій мені було кепсько. А тут ще й ці козли з ФБК до мене причепилися. Я майже повірив у теорію змови. Сподіваюся, у тебе все добре. Буду радий, якщо заглянеш у гості. На західному узбережжі зовсім не так погано, як мені здавалося раніше. Твій друг Баррі. Привіт, Еліс. Давненько від тебе нічого не чути. Як ти там? Усе добре? Не можу перепочити ні на хвилинку, постійно якісь ділові зустрічі. Скажу, як є. Подумаю забити на обід і стяти в чашку. Привіт, Еліс. Давненько від тебе нічого не чути. Як ти там? Усе добре? Не можу перепочити ні на хвилинку, постійно якісь ділові зустрічі. Скажу, як є. Подумаю забити на обід і сяти в чашку. Я не розумію, як ці люди знімають фільми, коли вони весь час проводять на зустрічах. Твій друг Баррі. Що робити? Це він до чого взагалі написав це? Привіт, Еліс. Акули ніяк не заспокоюється. Тепер вони хочуть взяти особисту історію Алана і зробити її на її основі фільм або серіал. Плюс подумати тільки, бісову гру. А я сказав, нехай йдуть до сраки. А ще, хочу, щоб ти дізналась від мене, якась Теммі Букер, яка працює в жанрі кримінальної документалістики, пише книжку про Алла. Я вийшов на її видавця і пригрозив судом. Не хвилюйся, з нею розберусь. Твій друг Баррі. Привіт, Еліс, просто пишу запитати, як ти там. Дзвонив тобі, але ти не відповіла. Напевно,
поринуло з головою в творчий процес. Знаю, коли ви щось створюєте, світ навколо перестає існувати. Якщо раптом ти вирішиш передзвонити, я не відповім. Значить, я зайнятий продюсерськими справами, хоч і дідько його знає, чим у нормі займається продюсер. Трохи не забув. Якщо тобі потрібна допомога з організацією вистави, дай знати. Який добрий друг Баррі. For months after Ellen died, I didn't leave the apartment. I was flattened by the confusion, the shock, the guilt, fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. I couldn't stand the guy when I first met him, but he's a better friend than I gave him credit for. And he still checks in, even after he moved out west. Це все? Добре. Реч, напевно. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Ще скреч. Дуже багато скретчів. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Камбек. Повернення, типу. Повернення в нормальний стан. There was something in the dark. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Окей, галочка. Пошук. Екзибіт постарався. A dark tide ebbing and flowing against reality. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Ну, вона, типу, і доведе, бо... Стоп. Тільки без музики, будь ласка. Ну то зараз знову почнеться.
Це якраз той самий манускрипт виходить. The full manuscript of a novel. Return. A horror story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. I knew who had. Scratch. A monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. I needed someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. I'd write her in. Try to stop Scratch within the limits of the horror story. It was almost impossible. It was taking too long. I had not reached the end. Жесть. Ну, ми вже бачили мертвого Алана з тобою в минулих серіях, здається. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. The Писати я memory of поки не my можу. edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Цілі писати? А, можу? Можу. Zane had Добре. said we worked on Return together. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new Знову? draft of initiation. Да скільки можна вже в цю вежу йти? Живий? Так, маски. Маски шоу. Де збереження, до речі? Це що, ванна кімната? Ні, це вже зачинено просто все. Так, тут нічого не знайду, виходить. Мені тільки сюди треба і все. Вийти я не зможу? Ну давай, давай, He подивимось. opened on the side. Треба затримати навіть. Знову шоу Трумана. I don't have time for this, so let's get it over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but we can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. There are so many people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Because of you.
And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors. Це або брат, або батько Саги, чи що? To get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. This has gone on long enough. This and our night springs. It was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wig. Whatever you say. Дивно трошки було. Хто він такий? Door, Zane. The masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no time to waste. Я просто подумав, що це може бути родич Саги, бо він же ж сказав таку фразу, що типу, ти втягнув дорогих мені людей в цю історію. А він тягнув, по-перше, більше всього Сагу виходить. І ти із студії. Не надо. Тут сумнівався. Тут теж все буде is locked, правильно? Прибиральник. Нема вейка. Дякую. Lauta, that held you close, Tom. Mutta onward, set the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Комендор не здавайся щасливим. You seem happy to see me this time. Fearing the master is the root of wisdom. But don't let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. Фільми? Тобто. Films. I'm a fan of your masterworks. There is Tom the Poet, my favorite, and Öden Ö is the most famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas soon? Is there a bottom to this rumor? Мені треба до моєї I need квартири. to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos you artist wife took. They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Знайди коробку з-під взуття у підвалі. Знову підвал. Ну тут зачинено. Мені точно сюди треба буде. Door wouldn't open. Блін, ну. Чел, сорі, але я не можу. Сторидж. О. А чого? This is my story, Alan Wake. Це, типу, скрещ чи що? Так, мапа. Гардероб, кафетерій, сховище. Ну, воно заблоковане. А куди ще може піти? До цокольного поверху. Ну я ж, здається, тут був тільки ж. А, ні, стоп. У мене лютий тупняк, правильно? Цокольний у нього десь там має бути, тоді, якщо вірити карті. Ось він. Тю. Чого я так затупив, я не знаю. Не запитуй мене. Як то кажуть, без коментарів. Коментарів. Так, тут нічого.
Давай вкрадемо світло. Не знаю на що, але нехай буде. Ага, тут спуститись. Коробка з взуттям, де вона? I would find Alice's photos in a shoebox. Так, а де? Де сама коробка взуття? Явно не тут. Треба сюди кинути світло, правильно? Так, пройди, будь ласка. Давай заберемо. У мене один заряд, одна батарейка залишилась. Хоча ні, батарейок в мене 0 залишилось. У мене на один заряд світло залишилось. Супер. Я знаю, що я wake. Так, а на що я себе закрив? О, як складно. А де ця може бути коробка з-під взуття, блін, довбана? Написано розслідування ось тут. Ну. І що я тут можу розслідувати? Крім свого ануса. От що я можу тут розслідувати, я не розумію. А, ось, лол. Ха-ха. Я сліпий. These were Alice's photos. I recognized the style. One showed the clicker sinking into darkness. The other showed a light in the shape of a bullet. They were important even if I didn't know what to do with them yet. Тексти з ток-шоу. Так, стоп. Да. Все, більше мене немає. Чого мене телепортує? Мені звідси треба виходить, чи що? Ще й ліхтар всрав. Іди в дупу. Так, ок. А далі? Я забувся, куди далі. Боже, яке тут все заплутане, це капець. А, ось. Хоча ні, не буду поки віддавати. Можливо, мене зараз куди треба закине? Не знаю. Так, що в мене далі? Вибратись, вибратись, правильно? Як мені це зробити? А, зрозумів. Здається, сюди. Минулого разу так було. Екзит, будь ласка. Де я зараз знаходжусь? Ну, все правильно. Клас. Ми з тобою просто чудові. Жесть. Ну йому ультра погано. По зрозумілим причинам. Так, мені зараз куди? Get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Ocean View, здається, так?
Так, давайте, будь ласка, без тусіча цього разу. Я не можу по вам стріляти. Вейк! Алан Вейк! Алан Вейк! This is my story. Так, а нас спустить просто... Так, треба навпаки стояти. Кейсі? Had I chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of the cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. Дуже інформативно, дякую, Кейсі. То він помер чи ні? Оце цікаво, я досі не можу збагнути, це був справжній Кейсі чи не зовсім. Room 665 was upstairs. The elevator would take me there. А де елевейтор? Так, збереження. А де елеватор? Де я? Це... Давай повернемося, спробуємо за рецепцією подивитися. Але я тут не пам'ятаю ніякого ліфту, щоб було. Це екзит? Ні. Мені не сюди, тобто. Ну ось елеватор, правильно має бути? Клас. Зорієнтувався. Вибачаюсь. Ніяк не можу пофіксити своє горло, на жаль. FBI, open the door. 665. Зейн. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Це наче Обі-Ван Кенобі старий. Ну, звичайно, він не буде тебе радий бачити. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. But then, when he finished, he took a return and left me behind. It's still here, and so is he. I know I fucked up. But you can still catch him before he gets out, before he gets to your wife. When you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. Що за фігня? Що відбувається? Окей. В когось є питання? I told you not to try anything. У мене нема. Наче головний герой Lies of P. Так, ну все. Фільм Зейна, ініціація 8. I had to find the movie theater Poet's Cinema. The next murder site was there. Zane created the film in tandem with Return to escape the dark place.
Куди я йду взагалі? Я йду в правильне місце чи ні? А, ну все правильно. Тільки я вийшов з іншої сторони. Так. Топе. Можливо, буде краще все-таки йти іншим шляхом? Де кінотеатр? Готель. Алея. А, кінотеатр поета аж тут. То напевно буде краще вийти все-таки через ліфт. Не знаю, зараз, коротше, побачимо. Будете за прожектором в небі? Добре, бос. Ой, не надо. У мене нема чим від вас захищатися. Ну пожалійте мене. Ні, тут я не буду це робити. Wake. Alan Wake. This is my story. Опа. Не очікували? Ніфіга їх тут, блін, багато. Не лякайте мене, будь ласка. Я зможу пройти взагалі? Може батарейки будуть? Є. Ой-ой. Ну давай, будь ласка. Є. Хлопці, ну в мене нема батарейок. Ну пожалійте ви мене, будь ласочка. Взяти батарейки. Є! Сюди? Є. Хто мене різать там забрався? Ти, чорт. Кінотеатр. Ми на місці, де нам потрібно якраз. Із плюсів мене більше не буде тероризувати чел, який буде мені постійно дзвонити. The theater appeared to be closed. Maybe the ticket could still get me in. One ticket, please. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Знайти місце вбивства. З другого поверху треба, добре. Але спочатку я все-таки ще пошукаю якісь батарейки. Ось тут точка сейва є, здається. Все, супер. Я зберігся? Тепер точно зберігся, а то я трошки пропустив, сорян. Так. Пліз, дайте мені щось, якесь харчування. Електрохарчування у вигляді батарейок. Тут може бути? Угу. Наклик мені дали. Добре. Мені це не вперше. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. Ну, я сумніваюся, що тут може бути місце вбивства. Так, флешка. Все забираю, все. Все треба, дякую. Що намальовано було? Олень. Олені, не бриті та не голені. Так, тут більше нічого, здається, немає. Треба на другий поверх. О, є, робоча дошка. А ти зможеш його випередити? Випередити зможеш, а випередити... Кейсі? I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. The only case I'd ever been on.
They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me, ready to open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. Нове місце? Something to use there. Ну давай. Курс слова. The first step toward the murder site. I was making progress. І треба буде спуститися і шукати тут. Вихід заблоковано. Одразу ще разочок швиденько нажму зберегтися. Про всяк випадок. Я не пусі, не подумай там, що я пусі якийсь. Мені, типу, страшно. Я просто так, знаєш. Чисто. Ну, надо. Сподіваюсь, в мене вийшло виправдатись. Ха. Так, а куди йти? Сюди, типу? Someone had barricaded themselves in the room. А як мені туди потрапити? Окей, якщо я зроблю ось так. А, стоп, воно ж нічого не зміниться. А ні, змінилось. Was affecting reality. І тепер ось так. Все, супер, я всередині. Do you a lot of good to talk, buddy. It was an initiation ceremony. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. They had performed endless favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you, Alex Casey. Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! You will meet him soon enough. There was no end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Глянути залу театра. Давай одразу змінюємо на поліцейський з Нью-Йорку. Ну що ж, сонечки, дуже дякую вам, що додивились цей відос до кінця. Особливо подяка тим, хто писав коментарі, ставив лайки, підписався на канал. Ви просто неймовірні. Бережіть себе, побачимось у наступному відео.